Одеса зберігає статус місця мільйонника. Про це заявила директор департаменту надання адміністративних послуг Євгенія Абрамова. У травні було зареєстровано більше 1 мільйона осіб, включно зі студентами, які проживають у гуртожитках. Хаотичної кількості тимчасових переселенців, які проживають в Одесі, мерія не знає, адже переселенці звертаються до департаменту тільки в разі придбання житла в місті. Наразі підтверджується інформація про 38 тисяч жителів тимчасово окупованих територій, які проживають в Одесі. Ми зберігаємо статус міста-мільйонника станом на 1 травня 2019 року. У нас 1 014 180 одеситів. Для порівняння, на 1 квітня 2016 року, коли ми стали органом реєстрації місця проживання одеситів, було 1 009 374. Тобто ми проводимо спільно з департаментом освіти, соціального захисту заходи щодо сприяння одеситам в реєстрації фактичного місця проживання в місті Одесі. Також у департаменті повідомили, що незабаром містяни, які користуються ID-паспортами, зможуть реєструватися і зніматися з реєстрації онлайн. У департаменті тестують відповідний сервіс. Така послуга вже працює для студентів, у результаті кількість зареєстрованої молоді значно зросла.